брали коні, гончарі, і їхали по ту глину. Я ще бачив в заставі, я кажу, таке, бачив на свої очі, був малим. Вони все бригадою, там їх трьох чи п'ять чоловік їхали, брали коні і купали, знаю місце, і знаю, де вони купали ту глину, де білу купали, де червону. 'Свідомий вибір, я любив ту справу, любив їхню роботу, бачив в дитинстві, як вони працюють, що навіть брав у них кусок глини, навіть бавився нею. Що зліпив якийсь пташку, що в мене вийде, пробував. Так ніби. А я ще не знав, що я буду її ліпити ціле життя. Я пам'ятаю, що я прийшов ще малим, може, скільки там, років шість, до хати одного гончара, то в нього глина стояла там, де він спав, і там стояла купа глини. То була, я сам так здивувався, спочатку зараз я мене не здивуєш, бо я зрозумів, що тій людині та глина була конче потрібна. І вона потрібна була не замерзлою, а щоб вона все була. Що він нею міг працювати, тому що він там, коли спав, ліжко і купа глини така в хаті була замішана. Отак колись було, інакшого приміщення не мав. Я такого ще ні разу не мав в своїй практиці, щоб я купував глину. Як її на 100-100 можна вагонами добувати і возити кудись, то я глини не купую. Я обробляю її до такої якості, що можна з неї робити вироби, сіжу, мішаю, перемішую. Ну і так, що нема потреби, навіть хоч би вона була, я б її не купував. Я оприділяю по її в'язкості на масла. Значить, то гончарська, натуральна гончарська глина, яка надається для виготовлення гончарських виробів. Глина ще й, як то кажуть, самої кращої якості. Ну, то вся гора, на схилі то вся в горі глина. Тут навіть ветка, де вона по рослинності. Там, де є глина, там ростуть рослини, які люблять воду. Ну, я мав таке практиці, що мій сусід купав кірницю і добув, вивозив з жилом глину з подвір'я. То я попросив його, щоб він скинув жил один в мене на подвір'ю, а другий по-сусідськи там через дорогу. Жил скинув, то я вже тих два жили глини перерубив. То я десь його виробив за 3-4 роки. Внук спробує щось виліпити і каже, тепер будуть канікули, то я кажу, діду, приїду, трохи довше, може, будуть учити на гончарному кузі, навчуся. Так ніби він дивиться на гончарний круг і пробує, стає, він не минає поглядом. Не минає, йде коло кругу, він стає і пробує такі покрутити. То вже значить, щось там, якась жилка є така. Що... Що дідусь щось каже принести, то я принесу. Він колись п'ять. І мені щось там залишилося в його, як сказати, штабі. То якщо щось залишилося в мене, щось там таке важне, то я тихенько забираю, щоб дідуся не розбудити. Я придумав, бо він дуже схожий на якесь скриття, як в черепашків ніндзя. Але в тому штабі є одне інтересне. Там моє саме
улюблене – це лежати на ліжку. Ну, тут я лежу часто, тут мама ще часто лежить. Сьогодні їдеш, так? Завтра їду. Завтра їдеш, ну. То коли ще приїдеш? Знаю, може через... Тато поїде, може через 4 дні. Буду трохи з татом, 4 дні поїду в Карпати. І повіддихаю, і тато коли знову приїде, через... поїде через один день. І я приїду знову. До Тусова, так? До мене, добре. Натхнення – то майже основна річ в творчості. Без нього, як кажуть, без нього не можна працювати. А береться воно в своїй місцевості, яку я сильно люблю і поважаю, як то кажуть. Я раніше працював в Тернопільському художньому фонді, але все одно мене тягнуло сюди, до села. Глина тут на місці, і тут, де глина, там є натхнення. Поїхати в друге місце. Ну, і мені зразу виникає думка, чи там є де накопати глини. Найважче той період, коли якась маленька депресія і нема бажання працювати. То саме і важче, а так взагалі такого важкого нічого немає. Ну, може там бути випал невдачний, чи попадуть мокрі дрова, тоді трохи погано випалюється, тріскає, то може бути важке. А так, таких труднощів нема. Якщо є бажання, то можна все зробити. Найулюбленіший процес діяльності, як то кажуть, гончара, то продавати. Ну, але до того, щоб дійти до того, треба пережити, перебути ті всі. Добре б було, якби хтось привіз подарок глину на подвір'я, але такого немає, вона сама не прийде. Саме цінне процес виготовлення, робочий процес. Працювати, розписувати, щось шукати, орнаменти якісь нові, нові форми. То саме основне, ніби саме більше той люди. На початках я випалював, ну, ще не мав такої великої практики, робив глазурований випал, і мені всі вироби здіпилися в один такий великий виріб. Ну, прийшлося розбивати молотком і витягати черепки. Я, наприклад, якщо пару днів, якщо не пороблю, мене вже щось мені не так. О, мене тягне до того. Вже такий великий час робота з гліною, то мене вже постійно тягне. Якщо якийсь є перерив трошки, воно вже мені трохи якось не так. Якщо, наприклад, все й посуд в селі, на одному подвір'ї треба якихось було 30-40 речей гончарства. Тільки гончарство, металічного посуду менше було. Гончар мав роботи, а зараз повно алюмінію, і металу, і чавуну, і фарфору, і все, і гончар менше має роботи. Майстерня дуже необхідна, тому що, щоб я нікому з гліною не заважав,
і нічого там, як то кажуть, не робив якоїсь шкоди. Наприклад, в даний момент ця хата, де я маю майстерню, я бабці заплатив $200. Вона каже, купи в мене таку хату, нікому не продам, тільки тобі. І так добре сталося. І зараз добре, мені все, там в зимі палю, тепло, я працюю в тій хаті, розписую, точу, ну всі, навіть часом треба відпочити, ляжу і відпочину. Береться мелкий просіяний пісок і втирається в макітру, посипається, втирається в стінку макітри для того, щоб вона добре мала такі властивості терти, так як наждачний папір. Для мене гончарство то є все разом взяти, життя і професія, все разом взяти. І відпочинок, наприклад, що відпочинок? Якщо, наприклад, навіть лишній час є такий, я все одно відпочиваю в майстерні, щось таке допишу, щось розпишу, щось там, щось викручу собі, щось нове задумав, щось якийсь виріб. Так що то і все для мене. Я щасливий, що я живу і роблю улюблену справу. Я роблю то, що до чого роблю то, що до чого лежить моя душа. Так що на тому полягає щастя. Я задоволений тим, що я маю можливість ще робити. Глина, відколи вона була, вона все є глиною. Навіть старі люди кажуть, о, там ще польська чи австрійська глина. Глина немає ні польської, ні австрійської. Вона є наша, українська глина. Вона, як була в цій землі, так і буде. Вона не міняється, не пересувається. Її можна взяти і зробити, що з неї якусь річ таку, щоб людина була задоволена тією річчю, мати насолоду.